Рівень захворюваності на туберкульоз на Надвірнянщині стабілізувався у порівнянні з минулим роком, однак загроза підчепити недугу є висока. Так прокоментував епідситуацію щодо захворювання на сухоти головний медик району. Сергій Ємельянчук зазначив, що туберкульоз не вирок, а хвороба, яка виліковується. Тішитись в нашому випадку немає чим. Одне, що може мене десь трошки заспокоювати, що ситуація десь трошки стабілізувалася. Але до покращення далеко ще і далеко нам. Всі ми маємо можливість захворіти туберкульозом. Але це, знов-таки, наголошую, не є вироком, це є хвороба, яка виліковується. До основних факторів, які призводять до захворюваності, медики відзначають зниження рівня життя населення, недостатнє фінансування протитуберкульозних заходів, шкідливі звички та недбале ставлення до свого здоров'я. Якщо недугу виявити на ранній стадії, то і лікування, яке медики гарантують безплатним, пройде швидше та ефективніше. Повірте мені, безоплатне лікування на даному етапі, воно є. Якраз це найбагатьох галузь медицини, де фінансується безоплатне лікування. Таблетки хворі на туберкульоз не купляють. По якому захворюванню ще в державі нашій можна отримати безоплатне лікування? Рідко які захворювання. Туберкульоз фінансується медикаментозне забезпечення повністю. Загалом медики констатують, у 2015 році від туберкульозу в районі померло 11 осіб, у тому числі одна дитина у віці 1,5 року та ще двоє немовлят до року. Тому дуже потрібно і важливо, каже головний лікар ЦРЛ, проходити профілактичні медичні огляди. У кожному населеному пункті району функціонує пункт збору мокротиння. Також на прохання працівників охорони здоров'я на Надвірнянщині вже незабаром працюватиме виїзний флюорограф. Надвірнянцям потрібно об'єднатися, щоб подолати недугу, впевнений головний лікар Івано-Франківського обласного пульмонологічного центру Любомир Малофій. Європа збентежена рівнем захворюваності на туберкульоз, який є у нас, ну і в наших близьких сусідів. Тому відповідальність на рівні держави покладена в першу чергу на уряд, а відповідно по виконавчій вертикалі вниз до кожного регіону, до кожної області і району. Тому є відповідна структура координаційних рад від області до району. І дане питання не просто як чергова галочка, а з відповідними висновками і відповідними напрацюваннями. Тому мені приємно, що сьогодні ви на такому рівні розглядаєте дане питання, що дійсно, шановні голови, ви прийнялися цим питанням.